Слотокін. Королем може стати кожен. Люди з двома серцями, привіт вам. Катерина Соляр і радник глави ОФСУ президента Михайло Подоляк традиційно тут зі мною буде коментувати події дня сьогоднішнього та і ті, які ми ще не встигли прокоментувати. Пане Михайло, я вас традиційно вітаю і слава Україні. Героям слава, вітаю. І смерть тим клятим ворогам, кажу я вже за звичкою. І традиційно ми розпочинаємо з клятих ворогів наших, але, знаєте, ну, здавалося б, в Україні найбільша проблема і найбільша ситуація, яка прагне нашої уваги, це війна Росії проти України. Але, і тут три крапки, але ми, здається, забули або почали забувати про це, або нашу увагу намагаються від чогось дуже важливого відволікти. Если на фронт отправляют за русский язык, давайте уже доведем ситуацию до логического завершения. Следующий шаг. Пусть воюют только украиноязычные. С русскоязычными, как ни дальше, и иноязычные, они не должны иметь священное право защищать Украину. Все, их надо лишить этого права. Пусть сидят в тылу и стыдятся тем, что они не герои. Не про російську мову і навіть не про пана Арістовича, але все ж таки, мені здається, ми дійсно почали трохи забувати, куди ми йдемо і що ми маємо робити сьогодні, завтра і до нашої перемоги. Ви абсолютно праві, але це об'єктивно, все ж таки практично 20 місяців війни. 615, навіть більше вже днів війни, і безумовно, певний морально, скажімо так, емоційний фон змінюється і є певна втома від того, що буде завтра. Немає цього перечуття, що завтра буде інакше, ну суттєво все зміниться і так далі. Це нормально. Але ви абсолютно праві, не треба додатково депресувати суспільство, яке і так витягує на собі, на своїх плечах витягує таку війну масштабну. І треба взагалі перед собою, перш за все, ставити питання, а навіщо я щось роблю? Ну, тобто, що я хочу отримати у фіналі? Я хочу отримати країну, яка буде існувати далі. Чи я хочу отримати країну, яка буде зруйнована повністю? Вщент. Тому що Росія, як би там сьогодні хтось не думав про компроміси, про те, що треба про щось домовлятися з Росією, це неможливо. Росія нас з вами ненавидить, люто ненавидить. Да? Ну, тобто, і принципово вона буде нас знищувати, тому що ми принизили Росію в очах всього світу. Ці всі 20 місяців спротиву українського – це абсолютне приниження Російської Федерації. Оцієї концепції, яку вчора боялись, да? І вважали Росію такою великою, монструозною країною, яка має право поводити себе так, як поводить. От Україна все це вбила. І якщо ми домовляємось про якийсь компроміс з Росією, то Росія що буде робити, коли вона ненавидить? Вона так чи інакше нас з вами знищить. І тому будь-хто, хто сьогодні пробує деморалізувати ситуацію, там шукаючи ті чи інші приводи. І я навіть можу погодитись, що подекуди є абсолютно справедливі зауваження, ну, справедливі реварки і так далі. Але питання, що ти хочеш отримати у фіналі? І кожен має перед собою це питання поставити і чесно відповісти. Якщо я готовий бути відрепресованим, ну, це одна позиція. Якщо я готовий жити в країні, якої більше не існує, це одна позиція. Якщо я готовий стати на коліни перед росіянами, це одна позиція. Має право на існування? Так. Але не для мене, не для вас, я вважаю, і не для багатьох людей, які вже віддали все, і які ще продовжують це робити. І тому, знаєте, сидячи десь там собі спокійно, можна безумовно там говорити, будь-які ініціативи проговорювати. Але треба завжди пам'ятати, що є люди, які сьогодні знаходяться на передньому краї, і там найвища ціна справедливості, за яку вони віддають свої життя. Все частіше зараз ще лунає тема того, що вибори в Україні можуть відбутися. Ми, знову ж таки, напередодні бачили цілу передвиборчу програму пана Арістовича, і все частіше зараз говорять експерти про те, що парламентські вибори не можуть відбутися під час військового стану, а от президентські можуть. Тому питаю у вас, чи готуємося ми до президентських виборів? Давайте, по-перше, ви занадто багато уваги придаєте пану Арістовичу, він має право знову ж таки себе поводити відповідним чином, але чи це додає нам спроможності відстоювати свою країну, чи не додає оці ініціативи, ці програми і так далі. Знову ж таки, кожен може сам собі відповідати на це питання. Друга складова, а в нас немає дискусії на рівні Офісу Президента щодо виборчих процедур. Ця дискусія, яка йде в суспільстві, це нормально, ну, щодо того, є певні соціологічні заміри, є певні
дискусії, які в нас є ризики, ну, з точки зору безпеки, з точки зору забезпечити права людей бути обраними чи обирати, і так далі, з точки зору проведення агітаційних заходів, і так далі. Ці дискусії йдуть на різних рівнях, на рівні політичних партій, на рівні парламенту. Це нормальні дискусії, це не означає, що завтра вибори точно будуть, чи завтра виборів точно не будуть. Ну, треба, щоб суспільство вміло про це проговорювати. От так само, як суспільство сьогодні має проговорювати не емоційно, а конкретно, фактово проговорювати про питання корупції, яка роз'їдає наш суспільний договір, я скажу так, щиро. Да? Друге, суспільство має проговорювати, як ми маємо забезпечити легітимність влади далі. Да? Тобто треба шукати рішення, і це нормальні дискусії, на мій погляд, вони абсолютно нормальні. Головне, в рамках цих дискусій не фальстартувати з точки зору, що завтра все, я буду вигравати вибори. Чи завтра я йду на них кандидатом, тому давайте я зруйную все, що сьогодні в нас працює. Ви собі уявляєте, це можливо взагалі в зараз в країні, в якій йде війна, в тій стадії, в якій вона зараз йде, та це не жива лінія фронту, якщо... та це не заморожена лінія фронту. І знову ж таки, ми говоримо, коли ми говоримо про право вибору, ми говоримо ще й про те, що не тільки військові мають право проголосувати, а й військові мають право балотуватися. І тут от питання знову ж таки, та якщо хтось захоче піти в президенти, то він має залишити фронт. Я скажу так, якщо ви хочете, це буде неофіційна позиція, так. Безумовно, що це ми офіційно, ще раз підкреслюю, не проговорюємо питання виборів сьогодні в офісі, але неофіційно я вважаю так, що якщо є консенсус, єдине консенсус суспільства, яке розуміє ризики, які генеруються в рамках виборчої кампанії, в тому числі інформаційні ризики, там організаційні, логістичні ризики, і якщо суспільство приймає ці ризики, говорить, так, ми розуміємо ризики, ми розуміємо ціну, яку треба буде заплатити, але вважаємо, що треба легітимізувати владу на наступні там цикли і так далі, то тоді так, але тільки через консенсус суспільства. Сьогодні цього консенсусу немає. Ну, тобто, сьогодні суспільство відверто говорить про те, що поки не бачить спроби, ну, можливості, верніше, провести ці вибори так, щоб вони були абсолютно об'єктивними з точки зору, як ви правильно говорите, ці балотуються, проводять агітацію, мають там можливості обирати, чи бути обраними, чи обирати і так далі. Поки що консенсусу не існує. І я взагалі вважаю, що такі складні питання, як вибори, чи там я тільки що говорив про корупцію, це питання потребують суспільного обговорення, такого відвертого обговорення і прийняття того чи іншого консенсусу. І тоді, якщо консенсус, більшість буде говорити, так, ми йдемо по цьому шляху, чи не йдемо по цьому шляху, то меншість має з цим погодитись, попри всі, там, скажімо, резони за чи проти. А консенсус має показати опитування, чи має показати, не знаю, там, голосування в дії? Ми проведемо і спитаємо в українців, ви хочете вибори, чи ви не хочете вибори? Чи це має просто бути опитування? Різні технології, мені здається, щоб точно... почути цей, ну, чи побачити цей компроміс, консенсус, треба буде багато різних технологічних заходів робити, проводити. Це може бути і соцопитування такі масштабні, не однією компанією, ну, щоб була довіра до цього, да? І це можуть бути голосування тестові і так далі. Будь ласка, любі форми можуть бути, окрім однієї, окрім, скажімо так, шакалячого експресу у соціальних мережах. Бо там все вирішено, навіть якщо одна людина харизматична, вона вже для себе прийняла рішення, і в неї є певне коло людей, які підтримують ці рішення, ну це буде так трошки не відповідати концепції консенсусу як такого. Я думаю, що консенсус буде знайдений. Знаєте, я попри всі, знову ж таки, попри всі сумніви в тому, чи 30 років ми правильно будували свою державність, я все ж таки впевнений, що серце українців набагато більш вольове, ніж може здатись. І більше того, вони точно розуміють, в масі своїй точно розуміють, яка стратегія далі має бути реалізована, що для цього потрібно, і приймуть відповідно абсолютно справедливі рішення. Україна, нагадаю, ж пройшла через дві революції, повноцінні ціннісні революції. Так, вона не отримала тих результатів, які потрібні було отримати, але це набагато важливіше сам процес. Сам процес – це революційних спроб трансформації неефективної державної системи. І тому мені здається, що це доводить, і сьогодні 600 плюс днів війни доводять, що українці достатньо, м'яко кажучи, міцна нація, яка вже зайняла своє історичне місце, і вона точно сама собі відповість більшістю на потребу, чи проводити вибори, чи, ну, по будь-якому питанню. Я хочу, щоб ми вірили просто в нас, вірили в Україну, як би це не пафосно звучало, а це так і є.
Ну, тобто, я розумію, що давайте трошки ширше, розумію, що є певні сумніви. Дивіться, ми сьогодні знаходимося на тій стадії війни, коли вчора була колонка пана Залужного, да, з точки зору того, що ми можемо там увійти в позиційну війну, яка буде на місці, будемо стояти, і немає суттєвої переваги по тієї чи іншої сторони, тому що Росія воює за рахунок кількості, да, ну, тобто мобілізованих, старої техніки розконсервованої і так далі. Для нас, для того, щоб знову ж таки перевести війну в маневрену, коли багато руху є, нам потрібні ті чи інші технологічні рішення. Я думаю, що ми ці рішення, по-перше, знайдемо разом з партнерами. Ну, тобто ми будемо домінувати з технологічної точки зору далі у цій війні. Але друге, я не бачу тут песимізму як такого взагалі. Мені здається, що Україна для себе принципово вирішила головне питання. Не треба боятися Російської Федерації. Не треба думати, як це історично думали, що ми маленькі, а Росія велика, що вона може задавити нас кількісно, що ми не є співставними з точки зору можливості, ресурсних можливостей з Росією. Мені здається, що все це поступово відходить на другий, третій, десятий план, і Україна дійсно чітко розуміє три речі. Перше, куди і як ми маємо прийти. Друге, що для цього технологічного треба зробити. І третє, так, у нас є внутрішні негаразди, але все рівно ми один за одного. Оце один за одного треба дотримати до кінця війни. Після кінця війни, будь ласка, давайте внутрішні, це ж демократія, да, внутрішні конфлікти, в доброму сенсі слова, внутрішня політична конкуренція, дискусії і так далі, тому подібне. Сьогодні теж можна вести дискусію, я ж не говорю, що не треба вести дискусію, але ця дискусія має бути навколо інструментів, які ми маємо використовувати, а не навколо фінальної мети, заради якої все це, що сьогодні відбувається з Україною, проходить. До дискусії корупції і статті пана Залужного ми повернемося. Я хочу спитати вас ще про цифри, але про цифри вже з тієї сторони перебріка, скажімо так, тому що напередодні Левада-центр викотив опитування. Ну, наскільки можна вірити опитуванням на території Росії, це завжди залишається знак питання до того всього. Але 70% росіян нібито кажуть, що підтримали би Путіна, якби він вирішив припинити війну, але, тут традиційне є але, що обнуляє все, що говорилося перед цим. Але вони кажуть, що вони проти того, щоб віддавати окуповані території одноразі, які вони окупували. 34% росіян готові підтримати звільнення всіх українських територій. 55% опитаних громадян РФ вважають, що слід припиняти війну і починати мирні перемовини. 38% виступають за продовження військових дій. І отут от цікаво, що ви в цих цифрах побачили, тому що, ну, по-перше, питання, яке виникає у мене особисто, це цифри від Левада-центру і статистики. Чи це цифри, які спустилися з Кремля і кажуть, ну давайте починайте готувати народ до того, що ми будемо сідати за стіл перемовин, і нам треба зрозуміти, як вони налаштовані з приводу закінчення цієї війни. І знову ж таки, якщо ми розпочинали, якщо це дійсно правильні цифри, то ми розпочинали, вони розпочали з нами цю війну, коли було 90% за «можемо повторіть», а тепер 55%. То цей відсоток зменшується в якійсь пропорційності, в залежності від того, скільки чорних пакетів повертається на територію Росії, чи на цей відсоток впливає щось інше? Давайте відверто, це нерелевантні цифри, безумовно, тому що в цих цифрах закладено те, про що Кремль постійно говорить, капітуляція України. Ну, тобто люди відверто вам говорять, ми готові до мирних переговорів. Мені взагалі подобається ця конструкція мирних переговорів, коли ми говоримо про Росію, але виключно на умовах Російської Федерації, тобто на капітулятивних умовах для України. Я повернусь в початок нашої розмови. Я ж сказав, в нас немає з вами жодного шансу, якщо ми хочемо вижити, чи наші діти хочуть не скитатись по світу, не маючи своєї держави, немає жодного шансу прийняти ті чи інші умови Російської Федерації. Щоб хто сьогодні не говорив і так далі. Так, це тяжко. І я ж говорю, що на цьому етапі треба про це постійно говорити. Але в Росії є чітке відчуття одного. Ми маємо до України. Ми маємо зробити так, щоб Україна визнала свою поразку. І ці цифри не є релевантними безумовно, тому що там не можна проводити опитувань таких повноцінних, які б чітко показали психологічний стан тих чи інших спільнот російських, але між тим, ці цифри, вони якраз і є ознакою внутрішнього об'ємного шовінізму, яким страждає Російська Федерація, продовжує це робити далі. І ми з вами не отримаємо тих результатів, які нам потрібні. Не треба плекати тут якихось ілюзій. Російська Федерація поки не зазнає суттєво, я ще раз підкреслюю, суттєвих поразок, які не можна буде замаскувати там чимось, вона не визнає право України на існування, я так скажу, на існування.
Російська Федерація продовжить атаки на Україну, поки не отримає тут за рахунок внутрішнього розколу. Він безумовно буде, якщо ми цю війну доведемо не до справедливого фіналу. Вона отримає тут маріонетковий уряд. І, в принципі, можемо ще раз підкреслити, багато хто зможе виїхати з цієї країни і скитатись по світу, але чи зможуть вони себе реалізувати? Ні. Тому давайте зафіксуємо тут проміжний такий, скажімо, висновок. Перше, в Росії є бажання сісти за стіл переговорів і зафіксувати поразку України. Так, от давайте, дивіться, ми починаємо переговорний процес, вони не вивели свої війська. Знаєте, що вони скажуть вам на першому турі переговорного процесу? Я думаю, що не всі це розуміють. Вони скажуть, дивіться, поверніть нам Запорізьку область в повному обсязі, ми її вписали вже, тобто з містом Запоріжжя. Поверніть нам Херсонську область з містом Херсон. Це ж наше, воно ж вписане в нас. Що будете відповідати? Ні, ми не повернемо. І тоді що? Ми переходимо знову до війни? Ні, не переходимо, тому що всі вже скажуть, так ви вже сіли за стіл переговорів, давайте домовляємося. І тоді ми з вами відповідно відразу заходимо до тупіка, але дивіться, що буде далі проходити. Росія буде поступово набирати балів агресії. Ну, тобто вона буде себе поводити так, як це традиційно поводить Російська Федерація. Тобто вони будуть ображати, вони будуть говорити щось, вони будуть масштабувати пропагандистські програми, що типу ми тут готові на щось піти, але Україна не готова піти і так далі, і тому подібне. Тобто ми вже, якщо підемо на ці переговори, і це дуже важливо зрозуміти, ми вже програємо і в рамках переговорного процесу. Друга складова. Ми з вами не зможемо повернутися більше в таку війну, як сьогодні. Ну, тобто ми не зможемо вже військовим шляхом відстояти свою територію чи довести право на суб'єктне існування в глобальному політичному просторі. Я хочу, щоб це було усвідомлено всім. У нас є сьогодні єдиний шанс, знову ж таки, як би не боляче про це було говорити. Або ми сьогодні доводимо право України існувати, або давайте тоді обговорювати, яку частку суверенітету ми віддаємо. І третя складова – ресурсність. Тоді я повертаюся до того, що є в Росії. У Росії також є проблема з ресурсністю, тому вона історично шукає десь там собі снарядів трошки взяти у тій же Північній Кореї, десь шукає можливість разом з Іраном, з дуже ефективною країною під санкціями набудувати виробничих ліній по дронах і так далі. Але знову ж таки, дивіться, Росія проводить іспити періодично носіїв ядерних боєголовок. Ярс чи там Буревісник, вони всі не вдали. Ну, тобто в Росії сьогодні занепад, технологічний занепад. З іншого боку, Україна. З іншого боку, Україна розуміє, які пріоритети треба у військовому виробництві, ну, тобто воєнному виробництві. Україна розуміє і партнери наші розуміють, яка зброя найбільш ефективна і скільки треба інвестувати. Так, це робиться трошки повільніше, не в нас хотілося б нам з вами, але між тим це робиться. І крім того, сьогодні є історичний проміжок часу, коли наші партнери нарешті усвідомили, що Росію не можна обнімати, не можна робити партнером, тим більше союзником, немає різниці енергетичним чи просто там культурним і так далі. І ми з вами не повернемось у цей золотий час для того, щоб знову ж таки підкреслити, зробити Україну суб'єктною. Те, що йде війна, так, але через війни народжуються нації, ніяк інакше. Навіть в 21 столітті, як з'ясували ми з вами. От дивіться, на Близькому Сході сьогодні Ізраїль доводить своє право на існування саме держави. З урахуванням всіх акцентів, які там є додатково і так далі. Але при тому, так само і Україна доводить, тільки в нас ворог набагато масштабніший, ніж просто терористична організація. Набагато масштабніший. Тому ми маємо всі чітко розуміти, що немає в Росії бажання залишити нас у спокої. Все, що ви про цифри говорите, все, що ви говорите про Левада-центр, це тільки підкреслює, що Росія хоче так чи інакше примусити нас програти цю війну. Давайте ще про заговорили про корупцію і про аудит в Міноборони, який відбувся, та ми побачили цей аудит стосовно закупки продуктів, і ми побачили цей аудит стосовно виплат військовослужбовцям, і ми побачили одночасно майже з цим статтю у «Таймс». От як вони поєднуються в цій нашій реальності, чи це окремі історії, і як ви ту статтю в «Таймс» прийняли? Ніяк не поєднуються вони. В нас є об'єктивна робота аудиту, держаудиту щодо того, щоб перевіряти, як використовувались гроші. Чому об'єктивна робота? Тому що зрозуміло, що деякі очільники певних департаментів чи очільники певних міністерств і так далі, вони
Ну, чомусь думали, що ця війна може списати все, що завгодно, там навіть на ефективність керування тими чи іншими процесами. Тому мені здається, що аудит – це нормальна справа, вона дає можливість далі юридично вже напрацьовувати відповідні претензії до тих чи інших, чи інших держслужбовців. Ну, тобто, напрацювали матеріали, зробили юридичний аналіз цього і, відповідно, там підозри і так далі, і тому подібне. Мені здається, що це нормальний шлях. Нормальний шлях, який приведе до того, що у нас буде набагато більш прозорою система відношень в рамках бюджетних, скажімо так, фінансувань тих чи інших проєктів. І це дуже добре, що ці аудити йдуть, дуже добре, що ми це проговоримо. Тут єдине в мене завжди зауваження, ви знаєте, навіть якщо аудит проведений, то далі треба все це юридично проаналізувати і побачити, чи є там склад злочину, як такого, чи немає складу злочину, чи є просто неефективне керування. Я думаю, що правоохоронні органи, а в нас сьогодні достатньо жорстко працює і антикорупційна вертикаль, і в принципі силові органи СБУ, відповідно ДБР, відповідно, я думаю, що вони ті чи інші висновки зроблять і будуть певні там вже юридичні наслідки для людей, які безпосередньо займалися негативними речами, ну тобто корупцією як такою. І це добре. Щодо статті в Тайм, я взагалі інакше сприймаю це все. Я розумію, чому такий розголос навколо цієї статті, тому що немає суттєвих подій, да? Ну, тобто певне депресування є внутрішнього інформаційного простору. І тут ми говоримо про те, що, дивіться, в нас втома, нам не дають необхідної кількості зброї, у наших партнерів, ще раз підкреслюю, втома. І тому це може викликати певні негативні негаразди, в нас є там корупція і так далі. Тому подібне. Будь-який журналіст має право це робити. Знову ж таки, має право описувати, як він бачить ситуацію, це нормально. Питання в іншому, чому завжди в нас, якщо щось негативне, то анонімні, виключно анонімні джерела. Оце мене завжди напружує трошки. Але між тим я не бачу негативу. Ну дивіться, ми ж з вами свідомі того, що є певна втома, правильно? Що є певне інформаційне відволікання уваги Близьким Сходом, наприклад, від України. Ми з вами свідомі того, що зброя, яку ми там домовляємось, вона йде не надто швидко, ну, тобто повільно. Ми усвідомлюємо ж те, і ми про це неодноразово говорили, що обсяги зброї не ті, про які ми домовляємось і так далі. І ключове, ми ж усвідомлюємо, що 20 місяців – це дуже тяжко знаходитись у стані війни без точного розуміння, коли ми зможемо там кар'єрно відбудовуватись. Да? Ну, мається на увазі, коли ми зможемо планувати своє життя вже зовсім в іншому вимірі. Ну, це тяжко, психологічно. І тому спокійно, дивіться, тут я як буду давати трошки поради, треба спокійно сприймати право журналіста на свою суб'єктивну думку. Це нормально. Друге, треба все ж таки аналізувати, про що написано. Мені там подобається пасаж про те, що президент абсолютно чітко свідомий, про те, що ми тільки що на початку розмови говорили, що виграти цю війну – це край важливо для життя України і так далі. Якщо ми не виграємо війну, якщо ми йдемо на компроміси 2014 року, то це буде означати тільки більш розтягнутий по часу процес знищення України як такої. Знову ж таки, це має бути консенсус у суспільстві. На сьогоднішній день, як я знаю, консенсус у суспільстві достатньо жорсткий. Ми не можемо домовитися з Росією на тих чи інших компромісних умовах, по суті, прийнявши капітуляцію. Ну, визнавши капітуляцію. І так далі. І мені цей пасаж, наприклад, в тексті достатньо до вподоби. А все інше, що стосується корупції і так далі, так ми ж це проговорюємо. Я розумію, що хотілося б сьогодні під час війни бачити трошки інакшими номенклатуру свою. Але вона є кров від плоті частиною суспільства. Якщо ви займались там корупцією довгі роки, то змінити це за день, за два не вдасться. Але головне, про це треба говорити, треба доводити юридичні складові з злочинів. І це сьогодні держава Україна робить не так, знову ж таки, швидко, тому що це величезний обсяг аналізу, який треба проводити. Але мені здається, що ми з цієї війни вийдемо з трьома надбаннями. Перше, ми будемо розуміти, хто ми і на що ми здатні, і не тільки ми, а і багато інших людей в глобальному світі. Друга складова, ми будемо мати більш прозорі відношення між інститутами держави і суспільством як таким. І третя складова, ми будемо мати ключову армію на сьогоднішній день в світі, яка буде з величезним досвідом, в принципі, консультувати всіх інших щодо безпекових правил
життя. То справа в тому, що, ну, навряд чи, давайте бути чесними, хоч як би ми не закликали українців читати першоджерела, але навряд чи українці пішли читати статтю «Тайм». Всі ми сприймаємо її через слова людей, яким ми довіряємо. Тому хтось прочитав про статтю «Тайм» з Фейсбуку, хтось з телеграм-каналів, ну, а хтось, відповідно, почув від свого улюбленого спікера. Там вже як склалося з тим всім. Ми наголошували на тому, що статтю «Тайм» треба читати загалом, сприймаючи і минуле, і фідбек того, хто її написав, і розуміючи, що посилання ось це на анонімні джерела, це вже про щось нам точно говорить. От, тому тут питання точно, ну, там, не зради чи перемоги, тут питання про те, що вона більше, скоріш за все, знову-таки направлена або на західного глядача і читача, та або ж на те, що нам вчергове намагаються розказати, показати, що давайте вже якби плохой мір лучше, чим хороша війна. А не трошки інакше. Безумовно, ви абсолютно праві. Я б тільки не звертав увагу на фідбек, що це за журналіст, тому що у будь-якого журналіста є біографія певна і... Все ж таки ми не відразу всі народились під час війни України, оборонної війни України проти Росії. І, безумовно, багато журналістів працювали в різних регіонах, в тому числі в російському регіоні, до початку ще повномасштабного, чи навіть просто вторгнення Росії в Україну. Як так, тому я спокійно ставлюсь до фідбека будь-якого журналіста. Тут питання, ну, тобто до біографії будь-якого журналіста. І так, тут питання в іншому, тут питання в тому, що є певний консенсус в політичних елітах західних. Вони чітко розуміють сьогодні природу цієї війни, вони чітко розуміють ті ризики, які буде генерувати Росія, якщо вона не програє. І вони, відповідно, вкладаються вже, суттєво вкладаються в Україну. Так, повільно, але вкладаються. Я, до речі, з посилання зроблю на пана Байдена, на промову пана Байдена, де він чітко фіксує, що ключовим донором сьогоднішньої глобальної нестабільності є саме Російська Федерація. Тобто ми, наприклад, не можемо закінчити конфлікти на Близькому Сході, якщо ми не вирішимо питання Росії. Тому що Росія буде далі продовжувати інвестувати в нестабільність регіону, тому що вона є ключовим вигодуватим набувачем того, що там відбувається. Росія буде далі, але в більш агресивній манері фінансувати терористичні угрупування різні, і ми будемо мати ескалацію, наростаючу ескалацію. Тоді людям, мається на увазі, які відносяться до західних демократій, доведеться інвестувати в свій захист набагато більше грошей, ніж сьогодні інвестувати треба в Україну. Щодо інвестицій, до речі, дуже важливо, і це я якраз наголошую, що Байден про це постійно говорить, і це дуже довго, не тільки Байден, той же Шольц говорить про це, той же Макрон, той же та ж Мелоні і так далі. Я вже не говорю про лідерів східноєвропейських держав, вони абсолютно чітко і свідомі того, що Російська Федерація не зупиниться, вона буде продовжувати розвивати Східну Європу, буде продовжувати спроби встановити контроль в тому чи іншому вимірі над країнами і так далі. Але щодо бюджетів, давайте тут поговоримо про бюджет, було бажано. Дивіться, якщо ми беремо, наприклад, американський бюджет, в цілому бюджет, да, то, наприклад, допомога Україні – це 0,004 чи там 5 сотих чи навіть тисячних, які вони відправляють на допомогу Україні. Розумієте? Ну, тобто ми про які цифри говоримо? Це навіть 5% від пентагонівського бюджету в цілому річного. Тобто в цілому бюджет Пентагону, наприклад, 820 мільярдів, ми там отримуємо там 40 мільярдів чи 50 мільярдів безпосередньо військової допомоги. Це 5% від пентагонівського бюджету. Тобто ви сьогодні вирішуєте за дуже і дуже невеликий обсяг грошей питання глобального безпекового контуру, тому що знищується, скажімо так, спроможності ключового опонента Російської Федерації, економічні, військові, репутаційні і так далі. Крім того, оці 5% на 90%, беремо 5%, 90% цих грошей залишається в Сполучених Штатах. Тому давайте об'єктивно говорити, залишається на військовому виробництву, це нові робочі місця і так далі. Давайте об'єктивно говорити, що це вигідно американській економіці. Ну, тобто ви паралельно вирішуєте питання стимулу своєї економіки і з іншого боку ви паралельно вирішуєте питання забезпечити глобальний безпекову архітектуру за рахунок підтримки України невеликим, все ж таки відносно невеликим коштом. Ну, просто треба про це правильно говорити, і ми про це говоримо. І тому, коли повертаючись до теми там публікацій тих чи інших, це
Це нормально в сучасному світі отримати публікацію, яка є хайповою, чи яка там ставить акценти достатньо провокативно і так далі. Чому? Ми живемо в часи хайпу, ми живемо в часи клікбейту, ми живемо в часи, коли вам треба отримати мільйон переглядів, і не інакше. А коли ви говорите прості і правильні речі, вони не викликають. Ну, на початку викликають резонанс певний, а потім ти до них звикаєш. І ти шукаєш щось, що може спровокувати якісь обговорення. Отак само, як стаття в Time. Вона спровокувала певні обговорення, і це нормально, але це з журналістської точки зору вкрай вигідно для журналістів, щоб отакі були провокативні тексти. Для нас з вами це нічого не змінює. Дивіться, я хочу, щоб ми тут підкреслили. Для нас з вами, крім внутрішньої дискусії, це абсолютно не змінює. Перше, ставлення до України на глобальному ринку. Друге, принципове рішення наших партнерів йти з Україною до кінця. Третє, принципове рішення наших партнерів надавати військову допомогу, інвестувати у військове виробництво, в тому числі в Україні. Четверте, ніяк не впливає на репутацію пана Зеленського з точки зору того, хто він і що він робить на глобальному політичному ринку. І взагалі, наскільки важлива сьогодні роль Зеленського з точки зору просування засадничих концепцій, що таке свобода, що таке захист свободи. І тому для нас з вами це нічого не змінює, окрім одного. Нам доведеться ще більше говорити про це на різних майданчиках, пояснювати, втома зрозуміло, інформаційна увага до інших регіонів зрозуміла. Але не забувайте, єдиним ключовим донатором сьогоднішньої нестабільності є тільки Російська Федерація. Вона це робить і через фінансування, там, скажімо, тих чи інших конфліктів, і через передачу розвід інформації, і через стягування цих країн в збройні співпрацю з Російською Федерацією, і через консультації, і через, знову ж таки, економічні спроможності. От ми не маємо це забувати і пояснювати. А так все, в принципі, достатньо прогнозовано йде. До найнестабільнішого регіону, який поширює цю нестабільність на інші країни світу, ми зараз поговоримо просто про ці ще 0,05 або тисячних відсотка бюджету Сполучених Штатів. Ми розуміємо, ми про то говоримо, а республіканці кажуть, так, дивіться, у нас є кілька умов для подальшої допомоги Україні. Стратегія перемоги України, а не оця допомога стільки, скільки буде потрібно, регулярний звіт і прогрес на фронті, гарантії, що НАТО і ЄС підтримують Україну, якщо допомогу від США буде заблоковано. По-перше, давайте не забувати, що це внутрішньополітична дискусія. В Штатах ми не будемо втручатись, вони мають право знову ж таки дискутувати, тому що вони зацікавлені в тому, щоб відповідати на питання свого виборця. Так само, як ми зацікавлені відповідати на питання свого виборця, як і будь-яка країна, будь-які політичні лідери зацікавлені в цьому, тому що це безпосередня робота політиків і так далі. Але я не бачу нічого поганого в тому, що республіканці, наприклад, говорять, давайте проговоримо стратегію. Ми ж не проти допомагати, давайте проговоримо стратегію. Нормально, я думаю, що цю стратегію можна буде проговорити, знову ж таки, буду посилатись і на статтю Залужного, і на те, що президент України постійно говорить, і так далі. Стратегія для нас зрозуміла. Суттєві тактичні поразки по лінії фронту Росії. Будь-де, немає різниці де. Після цього хаотичний обвал лінії фронту, після цього часткова втеча російських військовослужбовців на територію Російської Федерації, після цього початок певних процесів бунтівських чи революційних процесів в Росії, знову ж таки злам традиційної системи путінської вертикалі як такої, ну і перехід до інших форматів управління Росією, в тому числі до форматів перехідної слабкої демократії. Абсолютно зрозуміла стратегія. І тут ми приходимо до другої складової. Там є наступний пункт, скільки зброї під це буде потрібно. Тут дуже важливо чітко зафіксувати, і знову ж таки, у того ж пана головнокомандувача України чітко зафіксовано, що нам потрібно. Певна кількість дронів, певна кількість літаків чи систем ПРО, певна кількість мінних тралів, певна кількість дальнобійних ракет з такими-то компонентами і так далі. Там є певна конкретика, там немає цифр, безумовно, в цій колонці, да? Але ці цифри абсолютно точно, я в цьому не сумніваюсь, пан Залужний обговорює вже при переговорних процесах з нашими партнерами. Будь ласка, оці кількості, давайте думати, як їх можна організувати. Це може бути інвестиції, якщо ми хочемо вибудувати систему, скажімо так, військового співробітництва з Україною. Це можуть бути інвестиції в наші виробництва, це можуть бути безпосередньо передані нам інструменти, які виготовляються на військових виробництвах країн і так далі.
Щодо того, чи буде підтримувати НАТО і ЄС, безумовно, ЄС буде підтримувати, тому що для Європи це вкрай важливо, інакше Росія буде в Європі домінувати, щоб там хто не говорив собі. Ми не будемо зараз розбирати, чому це буде відбуватися, але точно Європа буде домінувати, а Східна Європа буде завжди у полум'ї знаходитись. Росія не пробачить там Літві, Естонії, Фінляндії, чи Польщі, чи Чехії, не пробачить активно там Румунії, Болгарії і так далі, активну позицію, проукраїнську позицію. Це ж очевидні речі. Щодо НАТО, так ключовим донатором НАТО є Сполучені Штати. Ну, тобто, це серцевина НАТО. Якби дістати із НАТО Сполучені Штати, ну, це виглядало для мене вкрай дивно. Ну і знову ж таки, питання, ми повертаємось до ключового питання, про що треба, і мені здається, що адміністрація пана Байдена це достатньо ефективно робить, пояснювати. Ну дивіться, ми не можемо самоізолюватись, ми не можемо, тому що глобальний світ сьогодні виглядає інакше. Сьогодні не можна побудувати кордони і думати, що ти в безпеці знаходишся. Якщо перемагає Росія в тому чи іншому сенсі цього слова, це буде означати повну деструкцію глобального безпекового простору, я про це вже неодноразово казав. А відповідно Сполученим Штатам їх будуть постійно провокувати на тому чи іншому напрямку, в тому числі на напрямку безпосередньо самих Сполучених Штатів. А це відповідно буде приводити к суттєвому збільшенню воєнних бюджетів, затрат на свою там оборону як таку, і крім того, безпосередньо участь американців в тих чи інших бойових діях, які будуть поступово масштабувати. Ну тобто, це ж очевидні речі. І якщо ти хочеш жити в безпечних Сполучених Штатах, попри всі внутрішні там дискусії і так далі, то тоді треба інвестувати сьогодні в ті країни, які цю безпеку для тебе організують, виходячи з того, хто є головним сьогодні смутьяном на глобальному ринку. А це є Російська Федерація. Програш Росії – це єдина запорука того, що в Сполучених Штатах можна буде спокійно жити далі, будувати кар'єри, прогнозувати щось там на 10, 15, 20 років. Так само, як, до речі, в Україні. Давайте кілька слів про статтю Залужного. Я пряму мову зачитаю. В Авдіївці на екранах наших моніторів, коли я був там, ми побачили, як палають 140 російських машин, знищених протягом 4 годин. Ми бачимо все, що робить ворог, і він бачить все, що робимо ми. І для того, щоб ми могли вийти з цього глухого кута, нам потрібно щось нове. Є у нас розуміння, що нове може в нас такого бути, що нам зараз потрібно для того, щоб вийти з того глухого кута? Це щось нове взагалі придумали? Ні, там вже описано, це якраз новітні системи управління військами, тобто швидкість прийняття рішень, мобільність прийняття цих рішень, це певні інструменти в певній кількості, я про них сказав, дрони, ракети, безпосередньо, чи авіаційний компонент абсолютно потрібен з урахуванням того, що Росія постійно домінує по лінії фронту у повітрі як такому і формує там додаткові бригади, авіаційні бригади, ну чи корпуси, скоріше із гвинтокрилів, із тактичної авіації. І тому для того, щоб прибрати остаточно домінування Росії у повітрі, нам потрібні певні компоненти, Залужний їх перераховує, а з іншого боку, для того, щоб просуватись більш швидко, нам потрібні ті ж мінітрали. Знову ж таки, в певній кількості. Я вам скажу, що просто до такої масштабної, в кількісному розумінні цього слова війни, ніхто не готувався. Жодна промисловість жодної країни не готувалася. І крім того, ця війна дає дуже багато матеріалу для аналізу, як війну треба вигравати, як будувати там оборону, як будувати наступальні операції. Тому що я, до речі, в цій колонці там є достатньо цікава фраза пана Залужного про те, що якби згідно з підручниками НАТО, згідно з нашим попереднім аналізом, після 4 місяців інтенсивних наступальних операцій ми мали вже бути оперувати вже десь поряд з Кримом чи навіть в Криму. Але як з'ясувалося, все ж таки війна такого типу це трошки інша війна, да, і сьогодні треба аналізувати. І безумовно, Україна набагато глибше аналізує, що відбувається по лінії фронту, що роблять росіяни, скільки в них є ще ресурсу, як вони цей ресурс використовують, що таке логістика, що таке тилове забезпечення, що таке склади різного типу і так далі. І Україна просто про це говорить. Дивіться, розірвавши логістику забезпечення, ну тобто, а це дальнобійні ракети і дрони певної дальності, і так далі, ми будемо домінувати. Далі, розірвавши, наприклад, системи радіоелектронного подавлення, да, ми будемо домінувати. Збільшивши присутність у повітрі, ми будемо домінувати. А це вже зміна умов ведення війни. Сьогодні ми в позиційній війні, в стаціонарній війні. Як тільки ми додатково отримуємо необхідні інструменти, ми знову ж таки можемо на тому чи іншому напрямку перевести позиційку в маневрену війну і збільшити обсяги ініціатив, які є у нас.
Сказали про бунтівні настрої, бунтівні процеси на тій тимчасовій території і про нові бригади, які там формують. І от не так давно з'явилось повідомлення про те, що нову стару, тому що атрибути залишили ПВК «Вагнер», яка увійшла до Росгвардії, тепер очолив син Пригожина, той, який Павло. Ми бачили, що це не новий сценарій на території Росії. Ми, відповідно, бачили, як до влади прийшов Кадиров на смерті свого батька і йому віддали у віддання та Чечню. Тепер прийшов Павло, який зайняв місце свого батька і йому віддали у віддання, поки ПВК «Вагнер» в Росгвардії. А там, не знаю, може, ще якусь територію йому віддадуть, щоб він нею віддав. Хто його знає? Тим не менше, наскільки ця історія матиме продовження і чи піде Павло мститися за батька? Павло перший в нас тільки мстився, так. Дивіться, це фікція. Ніхто не передавав нічого ніякому сину Пригожина. Він не є харизматичною особою, він не є авторитетом, він нічого не може контролювати і не буде контролювати. Йому там віддали певні активи, безумовно, щоб щось заробляв і так далі, але це точно не ПВК «Вагнер». Щодо ПВК «Вагнер», ми це розбирали вже, є практично ключовий куратор ПВК «Вагнер», це є такий суб'єкт Золотов в Російській Федерації, це керівник Росгвардії. І, безумовно, всі найбільш важливі персони з ПВК, командири різних рівнів, вони підписують індивідуальні контракти саме з Росгвардією. Вони очолюють там відповідні напрямки і так далі. Ніхто не дозволить більше реанімувати організацію. Так, а я і не бачу, хто б міг би її очолити з урахуванням, що треба мати певну харізму. От як була у Пригожина, чи як була у Уткіна з точки зору логістики Уткін, з точки зору публічності Пригожин і так далі. Ніякий син Пригожина, безумовно, на це не претендує. Він достатньо примітивна людина, ми ж бачимо з вами це. І так далі. Тому ПВК «Вагнера» це виключно така, скажімо, інформаційна страшилка, яку використовують там певні лояльні все ще до мертвого Пригожина воєнкори, і вони хочуть збільшити цінність бренду, утримувати цей бренд від ерозії як такої. Давайте тут по ПВК скажемо наступне. Перше, ключові командири, ще раз підкреслюю, індивідуальні контракти з Росгвардією. Росгвардія отримує паралельно з цим спецнази різні МВДшні, Росгвардія отримує додаткову тяжку техніку. І, безумовно, Росгвардія – це буде, скажімо так, друга армія в Росії, тому що Путін не бачить особливої лояльності з боку не паркетних, а польових генералів, які знаходяться безпосередньо в зоні війни. І він трошки наляканий був тим, що, м'яко кажучи, трошки наляканий тим, що відбувалося в червні 2023-го, коли був цей невдалий заколот Пригожина. І, безумовно, він шукає можливість сьогодні себе убезпечити від повтору таких ситуацій, але він цього не зробить. Повірте мені, такі ситуації достатньо швидко в Росії ми з вами знову побачимо. Друга складова. Сьогодні йде певний торг за те, хто буде мати африканські активи, хто їх буде контролювати, африканські активи ПВК «Вагнера». Торг йде між частково ФСБ, головним управлінням розвідки, які домінують там сьогодні, і знову ж тої ж Росгвардія, тому що Росгвардія хоче отримати паралельно і медійну складову, і політтехнологічну складову, і військову складову, і ресурсну складову, мається на увазі там те, що в Африці знаходиться. І, безумовно, цей торг може вилитись в певні там внутрішні конфлікти і так далі. І нарешті третя складова. Росія не буде йти по шляху створення повністю автономних приватних корпорацій, військових корпорацій. Вона буде йти по формату створення псевдо-ерзац ПВК, таких як той же «Редут», чи таких як ті ж «Зешторми» і так далі, і тому подібне. Вони будуть це тотально контролювати з точки зору не давати їм можливість заробляти самостійно гроші, отримувати якісь величезні обсяги бюджетних коштів і тому подібне. Тому спокійно відносимося, ця інформація не має ніякого повноцінного сенсу. Цифри говорять, що Росія вже витратила на війну в Україні або на удари ракетні по Україні майже 23 мільярди доларів. Ми розуміємо, що для Росії тут питання не в цифрах, а питання в тому, скільки в них ще є військового потенціалу. І не секрет, що в українських містах зараз час від часу також відбуваються певні такі
я не можу сказати протести, але привернення уваги місцевої влади, зокрема до того, щоб гроші, які розподілялися на ремонти, бруківки, дороги і таке інше, передавати на військову справу, передавати на те, щоб допомагати нашому війську встояти от саме в питаннях, коли там, да, питання допомоги нам від партнерів, поки там десь все одно видніються знаки питання в тих питаннях, от, знаки питання в тих питаннях. Якось так. Коротше, з цими протестами і з тим, як будуть розподілятися гроші, я бачила, що до другого читання бюджету підготують відповідні поправки, але наскільки це дійсно можливо зробити, знаючи, що ті гроші, які нам виділяють, вони виділяються на конкретні сфери діяльності в Україні? Зараз ми перейдемо до нашого грошей. Давайте про Росію, про бюджети Росії. Для Росії гроші – ніщо, понти – все. Вони будуть витрачати все, що у них є, незалежно ні від чого, тому що хочуть довести, що мають право вбивати людей в інших країнах. І щоб за ними це право закріпили і дали можливість далі це робити. І тому вони там не будуть рахувати, скільки витратили на ракетний обстріл, на дроновий обстріл, скільки вони платять грошей там 200-300 своїм, вони навіть можуть їм взагалі не платити і так далі. Тому, коли ми говоримо про Росію, до речі, серед цих вимог, які республіканці висувають, там достатньо цікава є позиція щодо того, давайте все ж таки ми дійсно заблокуємо можливість Росії продавати сировину, перш за все нафту, в повному обсязі зерно, в повному обсязі. Не так, що вони десь можуть, тому що там є якісь квоти і так далі, і тому подібне. І це, мені здається, дуже добре, тому що дійсно, я завжди наполягаю на тому, що треба вводити певний юридичний статус для Російської Федерації, для тих, скажімо, країн, які через приватні компанії будуть щось закупляти. Щоб це були відкладені чи там санкції на ці компанії. І тому для Росії сьогодні не питання в грошах, а питання в можливості обходити санкції з одного боку, а в іншому це понти, які вони хочуть реалізувати в Україні. І тому ми маємо спокійно ставитись до тих бюджетних витрат, які вони несуть. Щодо нас. Ну давайте тут, по-перше, розставимо акценти. Дуже чітко скажемо, що це нонсенс. Я просто хочу, щоб це було зрозуміло. Це нонсенс витрачати сьогодні гроші на якісь там невійськові потреби, виходячи з того, що ти є місцевим органом влади, і в тебе в рамках децентралізації є право використовувати ці гроші. Ну це нонсенс і так далі. Але ну давайте все ж таки знову ж зафіксуємо. Це не центральна влада оперує цими грошами. Ми ж для цього і вводили децентралізацію, щоб на рівні місцевому рівні використовувались гроші, виходячи з потреб місцевого населення. І це вони приймають безпосередньо рішення. Ви абсолютно праві, пробуємо знайти можливість через певні законодавчі ініціативи якось врегулювати. Але знову ж таки, все це залежить від того, як на місцях розуміють, особливо якщо це далеко від лінії фронту, як вони розуміють, що сьогодні є пріоритетним. Для мене сьогодні пріоритетним є абсолютно конкретне фінансування виключно необхідних питань щодо того, щоб функціональність була на достатньому рівні в тих чи інших населених пунктах, все інше треба витрачати на додаткові закупівлі для армії, як такої, прямо чи опосередковано, немає різниці. Тому я думаю, що якісь зміни будуть внесені. Ви абсолютно праві щодо того, що треба ці зміни вносити, але ще раз підкреслюю, це місцевий рівень прийняття рішення. Якщо ми там бруківку хочемо закупити, це місцевий рівень прийняття рішення. Ми проти цього, це ж вже неодноразово говорилось, що треба все ж таки пріоритизацію зробити інакше. Є друга складова щодо допомоги наших партнерів. Так, вони фінансують певні соціальні програми, вони передають зброю, це один напрямок. Все, що стосується стабілізації фінансової, то вони передають ці гроші виключно під конкретні соціальні програми. Це безготівкові гроші, і безумовно, вони в ці програми йдуть. Знову ж таки, партнери будуть продовжувати це робити, тому що вони прекрасно розуміють, що економіка України не буде відновлена в повному обсязі під час війни. Ну, ви ж прекрасно це розумієте. А що робити людям, які, от вони, їх це обурює, вони вийшли, сказали своє слово, їх не почула місцева влада. Що їм робити далі? Продовжувати тиснути на місцеві влади. Так працює демократія. Це суперлюди, я ще раз підкреслюю, це люди, які абсолютно свідомі, що таке сьогодні в Україні відбувається в повному обсязі. Вони для себе пріоритетність чітко визначили. Це оптимальна пріоритетність, і вони мають тиснути на місцеві органи влади, спокійно пояснювати. Ну, як спокійно? Це ж емоційна складова, да? Тобто протести.
вони мають пояснювати місцевим органам влади, що є необхідні затрати, безумовно, та, ну, щоб функціонував той чи інший населений пункт, ще раз кажу, а є затрати, які не є які не є потрібними на даному етапі розвитку, і можна ці затрати перенести на після війни як такої. Вони мають тиснути, тому що, ще раз підкреслюю, децентралізація дає їм право активно на це тиснути, писати про це, говорити, відповідно, кіно, відео знімати і так далі, і тому подібне. І це правильна модель поведінки в демократичних країнах. Давайте трохи про міжнародну політику, тому що ми з вами говоримо напередодні саміту Китай-США. І китайські офіційні карти знову трохи змінилися. Зокрема, Китай чомусь видалив з них Ізраїль з онлайн-сервісів карти світу. Кажу, знову змінилися, тому що ми бачили, як не так давно частина сибірських територій там була поміняні топоніми, та міняли на історичні назви, що стосується там російських територій наразі, та і що таким чином нам хоче сказати, ну, нам в цьому світу глобальний південь, який очолює Китай? Нічого не хоче сказати. Це стандартна така інформаційна гра, не більше того, спокійно до цього ставимося. Є друга складова, дуже важлива. Щодо саміту Сполучених Штатів і Китаю, це вкрай важливо, тому що ми з вами бачимо народження іншого типу глобальної політичної архітектури, де не буде вже Росії в тому вигляді, як вона була раніше. Тому що раніше якраз говорили, Сполучені Штати і Росія мають там між собою про щось домовлятись. Ми пам'ятаємо зустріч 2021 червня в Швейцарії між очільниками Росії і Сполучених Штатів. На сьогоднішній день, якщо такий саміт буде повністю проведений, безумовно, він не дасть нам якісь суттєві результати, але між тим дуже важливо, щоб були вже певні результати. І сам факт такого саміту чітко говорить про те, що світ зазнає фундаментальної трансформації, де будуть домінувати інші країни. Перш за все, безумовно, для нас важливо, щоб домінувало очільник демократичного табору – це Сполучені Штати. Для глобального півдня важливо, щоб домінував Китай. І, безумовно, вони будуть напрацьовувати інші правила глобальної поведінки. Знову ж таки, дуже важливо, щоб і для Сполучених Штатів, і для Китаю було зрозуміло, що Росія є країною, яка в будь-якому випадку буде все це руйнувати, в тому числі домовленості між Китаєм і Сполученими Штатами. Чому? Тому що Росія зацікавлена в існуванні нестабільного світу. Тому що в рамках цього нестабільного світу завжди можна десь приймати участь безпосередньо в якихось провокаціях і в той же час за них не відповідати. Ну, тому що немає інструментів тиску на тебе, якщо ти порушуєш ті чи інші правила. Росія хоче побудувати такий світ, де буде нестабільність, де будуть постійні конфлікти. Чому для Росії це вигідно? Тому що Росія є відсталою країною. Вона вже не встигає за цивілізацію, за розвинутою цивілізацією, хоча там довго себе видавала за країну, яка стоїть на рівні Європейського Союзу і так далі, але вона не встигає. І вони хочуть, щоб всі не встигали, щоб всі виглядали саме так, як виглядає Росія. Для цього що потрібно? Для цього потрібно зламати правила поведінки, да, які гарантують вам певну стабільність. І тому, якщо саміт буде вдалий, мені здається, що остаточно всі країни, в тому числі, перш за все, глобального півдня, зрозуміють, що сьогодні у нас є інша конфігурація, де є дві глобальні країни, такі як Сполучені Штати і Китай, де немає Російської Федерації. Це дуже-дуже важливо, психологічно важливо для глобальної політичних еліт. Пане Михайле, тоді ще одне. США і Китай будуть говорити, зокрема, і про контроль за ядерною зброєю. Це вперше з часів президентства Барака Обами. Вони цю дискусію започаткують та або відновлять. І це в тому числі, так розумію, пов'язано із ядерними випробуваннями, які періодично влаштовує Росія. Щось для неї нового може бути? Або можуть бути якісь нові правила прийняті? І чи реагуватиме на них Росія в такому випадку? Гарне питання. Ну, по-перше, правила у нас і сьогодні існують, і договір про ядерне стримування, договір про нерозповсюдження, і договір, який сьогодні Росія відмінила про заборону ядерних випробувань і так далі, і тому подібне, це все існує. Питання, ви правильно ставите питання, чи готова буде Росія дотримуватись? Ні, Росія не готова ні до чого. Росія готова програти або виграти війну. І треба це зробити. Тобто для світу якраз таки, якщо будуть прийняті, знову ж таки, оновлені правила ядерної безпеки як такої, то було бажано, безумовно, це пояснювати Росії, з якими наслідками вона зіткнеться, якщо буде продовжувати оцей свій ядерний шантаж. Це дуже важливо, тому що ми знаємо, що Росія використовує не тільки
шантаж використанням ядерної зброї, але й використанням, наприклад, мирного атому, да, ну, той, який знаходиться в тих чи інших АЕСах і наносить навіть удари, ми знаємо, дронові удари по АЕСах і так далі. Тому дуже важливо, щоб ця тема проговорювалась. Навіть сам факт проговорювання цієї теми і навіть просто декларативне згадування того, що в нас є інструменти ядерного стримування як такого, це вже достатньо чітко зафіксує для всіх інших країн, що Росія безпредільничає. Нам треба, щоб постійно фіксували на тому чи іншому майданчику оцей факт безпредільничання Росії. Чому я про це говорю? Тому що тоді всі поступово зрозуміють, що поки така країна існує, ти не можеш планувати нічого. А якщо ти не можеш планувати нічого, то тоді який сенс оце все вибудовувати, да? Там, вкладатись в гроші, вибудовувати там економіки, зелені переходи обговорювати, кліматичні фактори обговорювати. В тебе немає передбачуваності і так далі. Тому, безумовно, от будь-які теми, які проговорюються на рівні Сполучених Штатів Китаю, вкрай важливі, щоб зафіксувати новий тип глобального політичного процесу, новий тип глобального політичного порядку денного, нових гравців, де немає Росії. І крім того, окремо проговорення буде, що Росія порушує оці ці ключові засадничі домовленості, тому давайте всі будемо поступово відвертатись від Росії, щоб вона дійсно стала повноцінним ізгоєм. У нас є з вами кілька хвилин, я спитаю вас ще про Вінтерес Камін. Як ми готові до цієї зими, тому що навіть президент записав відеозвернення з тим, що та ПВО ми намагаємося максимально сконцентрувати в Україні, щоб захистити українське небо, але спускайтеся в бомбосховище. Абсолютно солідаризуюсь з президентом. Президент чітко говорить, що так, ми інакше сьогодні виглядаємо з точки зору володіння тією чи іншою кількістю протиракетних оборонних засобів. Безумовно, ми сьогодні інакше розуміємо, як можна забезпечити фізичний захист тих чи інших об'єктів, але між тим Росія використовує різну зброю, в тому числі зброю, яка не є високоточною. І тому, коли працюють сирени, тоді треба використовувати будь-яку можливість спуститись до бомбосховища. Це перша складова, друга складова. Подивимось за енергетичною системою. Знову ж таки, досвід величезний. Хлопці точно розуміють, що треба робити з точки зору диспетчеризації, щоб не було розривів, щоб не було блекаутів. Це не означає, що якихось ексцесів не може бути, але це означає, що ми набагато більш готові до цього сезону з точки зору розуміння, що буде робити Росія і які в нас є ресурси, щоб від цього захиститись. Але я б тут ще одну річ згадав, про яку президент, до речі, неодноразово казав. В цьому сезоні Росія має зрозуміти, що це буде гра з двохстороннім рухом. Да? Ну, не тільки енергетика України буде страждати. Якщо потрібно, то симетрично буде страждати і російська енергетика і так далі. Це не означає, що ми будемо безпосередньо це робити, але принаймні ми розуміємо, що в Росії вже є альтернативні російські громадяни, які чітко зможуть також показати росіянам, що таке жити в 21-му сторіччі без тепла, без опалення і так далі. Зараз, бачачи, що ну там я не можу сказати, що немає ракетних обстрілів. Вони є, але вони не масовані. Ми знаєте, так це Росія. Да, ми розуміємо, що вони збирають. Так, ми розуміємо, що вони збирають. Треба просто розуміти, що це Росія, це одна із найбільш країн, яка сьогодні існує, яка абсолютно з геноцидним компонентом в зовнішньої політиці. І вона чітко робить наступне, накопичує ресурс для того, щоб в найбільш, скажімо так, тяжкі часи, зимові часи, використати весь цей ресурс, якого сьогодні є певне обмеження. Оце, до речі, достатньо гарно виглядає, тому що якщо в минулому році вони, починаючи з 15 жовтня, використовували там постійно, да, постійно використовували ті чи інші ракети в великій кількості, то сьогодні вони набагато більш-менше це використовують, більш обережніше це використовують. Це говорить про ресурсну, певну ресурсну виснаженість Російської Федерації. Це не означає, що вони не будуть цього робити. Вони більше, ще раз підкреслюю, критично важливі дні. Пане Михайле, дякую вам за розмову. Дякую дуже вам. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам вашим, нашим і всім тим ворогам, які хочуть собі знищити нашу Україну. Традиційно закликаю вас поставити вподобайку під цим відео, пишіть коментарі, ми їх бачимо, читаємо і на них реагуємо. І, звісно, бережіть себе, побачимось і па-па.